Він опинився в осередку вибухів, коли окупанти атакували Дніпро-ГЕС. 62-річний Геннадій Скіфський – водій тролейбуса, який спалахнув внаслідок ракетних ударів по Запоріжжю 22 березня. Чоловік загинув на місці. І ось біля 5 години ранку він виїхав із тролейбусного парку, оказався на греблі Дніпро-ГЕСу, Дніпровського ГЕС, і попав під ракетний обстріл. Що там скоїлось, ми не знаємо. Втратили зв'язок з водієм. Телефон відповідав, але він на зв'язок не виходив. Це той самий тролейбус, за кермом котрого загинув Геннадій. Зараз він виглядає так. Після удару по греблі транспорт пошкодило уламками, потім здійнявся вогонь, розповідає колега водія Віктор Бессараб. Прильот якраз виходить от з правої сторони від нього, що шансів у нього вижити не було. Іменно в тому місці, де стояв тролейбус, були всі прильоти. Хоча ми так розуміємо, що він в перший момент не розгубився, тому що як ми приїхали забирати тролейбус, він, як професіонал своєї справи, зробив все, щоб він не покотився і залишився на місці. Вікторія каже, Геннадій пропрацював на підприємстві 35 років. Для колективу він назавжди залишиться усміхненим та добрим. Втім, оговтатися від втрати колеги не можуть і досі. Всі в шокі, що на його місці мог оказатися любий. Ганна Давидова, Данило Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя.